Іванна Білоус від весни до осені ходить босоніж, будує на деревах хатки для диких бджіл, під кущами влаштовує прихистки для земноводних. Вона прихильниця перманентної культури, в основі якої екологічне безпечне господарювання і захист біологічного різноманіття планети, на якій рослини, тварини, комахи та люди можуть уживатися в єдиному просторі і допомагати одне одному. Саме тому, каже Івана, в своїй садибі під деревами волоських горіхів вирощує гриби трюфелі – білі й чорні, які дають прибуток господарям і користь деревам. Ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Воно починає краще себе почувати. Вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, імунітет для нього підвищує для дерева. У ґрунт не вносять жодних хімічних препаратів, землю не перекопують і не сапають, живлять органікою з компостних ям. Земля пухка робиться від того, якщо її менше копати. Якщо з руками туди підкладати лише органіку, земля робиться така, як творог, як масло. Треба виростити ґрунт, а рослини самі знають, як вирости. Компостні ями в господарстві повсюдно. Їх створюють за технологією теплих або розумних грядок, де в рівча кладуть різні органічні відходи, а обіч саджають городину чи ягоди. Іванна каже, в своїй садибі нічого не спалюють. Це дуже шкідливо спалювати картоплиння, зараз бадилиння, листя. Люди наші поки що не розуміють, яке золото знаходиться в них під ногами. Коли людям дається альтернатива, що от ви не спалите, а ви покладете от таку от грядочку, і воно вам принесе прибуток, тоді люди задумуються. Одна з засад пермакультури, щоб людина не виснажувалася від роботи. Перевагу прихильники такої культури віддають багаторічним рослинам і деревам, як от лаванда чи спаржа. На смак вони в сирому вигляді, як зелений горошок. Весною ми вже можемо запропонувати нашим хмельницьким споживачам ось таку якісну локально вирощену спаржу. Дерева вирощують здебільшого екзотичні, приміром, горіхи пекани, фісташки чи кінхо, листя й плоди якого використовують у фармацевтиці і добре за нього платять, каже Іванна. Наші діти і внуки не будуть робити ніякої важкої фізичної праці, просто зібрали листя, здали і отримали гарний дохід. Господарство білоусів на самозабезпеченні. Теплиці загальною площею приблизно 700 квадратних метрів опалюють вирощеною в господарстві енергетичною вербою та павлонією. Деревину до цього часу ми купували і такі, якби завжди думаємо, якщо ми її купили, її звідкись вирізали, так, те дерево. І це абсолютно воно ятрило душ. У 17-му році Івана після навчання отримала диплом міжнародного зразка «Пермакультурний дизайнер». І тепер її запросили викладати основи пермакультури. До неї в Прислуч в червні приїздили перші слухачі, які жили в цій екохаті. Ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю як планета Земля. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.